Ситуація на автошляхах Миколаївщини спокійна. Збільшення кількості ДТП не зафіксовано. Миколаїв сьогодні перший день без ДАІ. Після вчорашньої гучної заяви міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова близько 300 співробітників виведені поза штат. Наводити лад на дорогах сьогодні зранку вже приступили зведені загони спецпризначенців «Миротворець» та «Миколаїв», а також спецзагін ДПС особливого призначення «Кобра». На плацу обласного управління міліції вишикувалися бійці трьох батальйонів. Саме вони протягом найближчого місяця будуть слідкувати за порядком на дорогах Миколаївщини. У багатьох за плечима чималий досвід роботи в правоохоронних органах. Деякі несли службу у зоні АТО. Після короткого інструктажу та настанов екіпажі відправляються на патрулювання. Определена структура. Составлены расчеты, определенные районы и порядок выполнения задач на дорогах области и в областном центре. Назначены старшие, кураторы на местах их представят. Задач невыполнимых перед нами не поставили, поэтому, я думаю, справимся успешно. Територію області поділили на 5 зон. За кожною закріплений патрульний екіпаж. По 2-3 чоловіки від батальйону. Нестимуть службу у 2 зміни – з 8 ранку до 8 вечора та нічне чергування. Відтепер всі функції, які були покладені на ДАІ, виконуватимуть саме вони. Ми виїжджаємо на ДТП, фіксуємо грубі порушення правил дорожнього руху, складаємо відносно водіїв адміністративні матеріали. Охоронятимуть інспекторів під час несення служби спецпризначенці. Кажуть, до будь-яких ситуацій готові та ладні чинити опір. Якщо буде загроза, то я маю право приміняти силу, фізичну силу та також вогнепальну зброю. А що касається хабарів, то якщо ми тут, то хабарів не буде. Екіпажі вже патрулюють миколаївські дороги і встигли познайомитись з водіями. Бажаю здоров'я. Спеціальний звіт до особливого призначення капітана міліції. Заборонені речі. Не перевозите зброю, вибухівка, наркотичні засоби? Ні. Реакція водіїв на такі нововведення різна. Комусь подобається, комусь ні. Втім, автовласники в один голос говорять – змінювати систему потрібно докорінно. В нашій країні на сьогоднішній день повинні бути якісь зміни. Той режим, який застоявся, треба міняти. Як ваша реакція як водителя на це все? Раді Бога. Хай собі дивляться. Правильно зробив. Вже нарушив, пишіть протокол, заплатив через банк. Пішло все в государство. Найближчим часом на всіх вже колишніх співробітників ДАІ чекає переатестація. І тільки після ретельного відбору та успішної здачі вони зможуть повернутися до роботи. Спокій на автошляхах Миколаївщини забезпечуватимуть 3 батальйони ще принаймні декілька тижнів. Це 2 київські батальйони та 1 місцевий. Наталія Приходько, Ігор Дорошенко. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.